Здоровенькі були. В общем, я перекочував оттуда-сюда, тому як там роботи в мене мало осталося, зараз займаюся тут. Значить, з чим я сьогодні тут любився, зараз вам це все діло по ходу покажу, но скажу вам, що сьогодні в нас серія чисто по металу. Значить, саме перше, це прийшла до мене посилка. Посилка від Євгенія, значить, прислав він мені от такі вещі. Значить, подвеска сидіння камазовського, буду його пізніше ставити на трактор. Чому пізніше? Тому що, в общем, тут багато доработок, але мені ця подвеска подобається тим, що вона низька. Тобто, от вона в розкритому состоянні, вона займає дуже мало місця, і вона ховається красиво під сидіння, в общем, по феншую. І прислав мені Євгеній от таку ще железячку, от такий валік, от, і от така шестереночка. Це, виходить, шестерня в наручні часи на секундну стрілку. Ну, а якщо серйозно, це підставна шестерня UMZ, для того, щоб можна було прилюбити до трактора передній мост. От так. От така шестереночка. В общем, це такий подарок. Значить, Євгеній, реально, от душі чоловічеське, блін, огромне, огромне спасіба. Шикарний подарок. В общем, подвісочку буду по-любому ставити. Но вже дособеру її повністю, поставлю нові втулки. В общем, зроблю її, щоб вона була ідеальна, і потім встановлю. Ну а поки рішив ставити я поки що свою. Але є вопрос до знаючих людей. Значить, коротше, косячок у неї є. В общем, якщо на нього от так глянуть, от так, во. В общем, вона скручена, як можете бачити, от, от по отеті часті і от еті. От, видно, да? Такий вопрос. Ну, так само і лапи скручені. От. От це так стоїть, то так стоїть. От, от, от хорошо видно. Такий вопрос. Якщо її туди прикрутити на трактор, вона вирівняється? Тому, як я думаю, що це її ці торсіони скрутили, так, поки вона була відкручена. Ну, і к тому же... В общем, хто знає, пожалуйста, напишіть в коментарях, вирівняється, не вирівняється, це в них такий прикол, це іменно подвіски, що знаю, коротше, таке. Чи просто вона скручена і їй треба щось робити, знаю, зовсім друге, там, перекидати от тут, чи от там. Ну, в общем, такі діла. І ще один вопрос, яке масло треба заливати у цей амортизатор. Я його справив, у нього, виходить, був шток відкручена гайка. Я розібрав, масло акуратно злив, потім сюди його знову назад заліляв. Амортизатор працює. Ну от не знаю, яке сюди іменно масло треба. В общем, хто знає, пожалуйста, підкажіть, реально поможете. В общем, от така штука. Це я наче зробив. В общем, поки що буду його ставити, тому що швидше в мене це діло вискочить. Потім поки соберу цю подвеску повністю і її теж поставлю. Тепер займаюся я ще, в общем, ручником. Значить, стандартний ручник мені не понравився, був він розгуляний, в общем, тіліпався, в общем, страшно представити, а сказати тим більше. В общем, рішив я сюди приварити кусок труби, в трубу почіпника, з тієї сторони так само повторити, ну і поставити, в общем, сюди і от газоновського ручничка. Він подовше буде, і тим більше мені він більш так симпатичніше нравиться, не знаю, може кому і не нравиться. Ну, проблема в цьому ручникові була в тому, що в нього гребеночка трохи була коротковата. В общем, достав я ще одну гребенку, їх злюбив докупи, прорізав от отвір, поправив його напільничком, в общем, тепер ограничення працює хорошо. Ну і, в общем, ход у нього тепер більше, ніж у стандартного цього ручника. От така, короче, діла. Ну і, кстати, займаюся я ще от ручечки роблю, замки на задню рамку. По Нью-Холланді я побачив у одного з підписчиків на каналі. Там така похожа система. Ну, звісно, не залізними, там красиво пластмасово. В общем, по феншую, у мене буде по феншую вдвойні. От, от так, короче. Так що це такі в мене заняття на даний момент. Ну і по металу анекдот. Серія по металу і анекдот по металу. Короче, девка питает своего пацана, ты красавчик. Він каже, ну, так я в молодості метал тягав. Вона каже, чо, качався? Він, ні, металолом крав. В общем, от такі діла. Не забуваємо підписатись на канал. Кстати, от тут готовлю уже на цей, на перенос речага, от запчасті понаходив у своїх закромах.
Як я це буду робити, в общем, побачите. Я не зустрічав такого варіанта на просторах нашого Ютуба. Так що підписуйтесь і не пропустите. Тим більше це вже буде скоро. Ну, кабінет вилетить на трактор, там він пригніздиться. І зразу буду починати це все робити для того, щоб просто по уровню дна зрізати речаг. В общем, чим вище останеться речаг, тим це все діло буде менше в нагрузках при включенні. На нагрузках на тих, на сверних швах. В общем, такі діла. В общем, робота движеться, все кипить. І, в принципі, не останавлююсь. Хоч і кабінету там нема, там буде вже, звісно, буде веселіше. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!